Хлопок є. От на які жертви тільки не будеш йти, щоб приготувати добру ковбаску. Помаленько процес іде. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Утехо, мене звати Іван Іванчук. Друзі, будемо сьогодні готувати новий рецепт. Начитавшись з ваших коментарів, ми дійшли до висновку, що потрібно все максимально просто, зрозуміло. І те, що можна в повсякденному житті їсти, те, що може приготувати в селі, в місті, будь-яка домогосподарка з простих, зрозумілих продуктів. Ми сьогодні, як ви могли помітити по цьому апарату, по цьому нескладному списку продуктів, ми будемо готувати ковбасу. Звичайно, домашню м'ясну ковбасу. Та у мене є помічник, за допомогою якого ми це будемо робити. Але зараз продаються апарати для виготовлення ковбаси. Вони не є супердорогі, їх можна придбати. І якщо ви займаєтеся в більших масштабах і постійно це робите, я вважаю, що можна придбати його і мати собі в своєму арсеналі інвентарю. Будемо готувати домашню ковбасу з свинини та яловичини. Не будемо відтягувати, поїхали. Отже, що нам знадобиться для того, щоб приготувати нашу ковбасу? Власне, свина оболонка, або як її називають, кішка. Давайте так, що є природнім, то не є гидким, так би мовити. Але, кажуть, свина оболонка. У мене є фарш наполовину свиний та яловичий. Ви можете використовувати, наприклад, повністю свиний, ви можете використовувати яловичий, але я все ж таки рекомендую додавати якоїсь частини пика. Тобто, можете нарізати його, можете його перемолоти, але сало повинно бути присутнім, бо тоді ваша ковбаска буде просто максимально соковитою. Цибулька, часник, сіль, перець, лавровий лист та перець горошком. Це вже ми будемо додавати безпосередньо в баночку при приготуванні в автоклаві. Води ми не будемо доливати ніякої, так як в нас буде достатньо м'ясного соку всередині. І після цього ми ще її просто будемо присмажувати. Тобто ви її приготували, вона у вас очікує в баночці. Давайте так, все ж таки копчена ковбаска, вона зовсім по-іншому смакує, вона зовсім інша. Я покажу той варіант, який можна приготувати в автоклаві. Це зрозуміло, це просто. І я сподіваюся, це швидко. Перше, що ми будемо робити, це просто замішаємо в більшій мисці. До речі, давайте так, спочатку, свину оболонку, де її можна взяти, це потрібно витримувати свиню цілий рік? Ні, не потрібно, зараз воно є доступним, воно продається в великих супермаркетах, так то точно, або в якомусь іншому, меншому, в відділі заморозки. Тому після покупки обов'язково її промивайте, зазвичай її пересолюють для того, щоб вона зберігалася довше. А свиний фарш та яловичий ми будемо перекидати просто в миску, будемо додавати сюди спеції. Також ви можете використати спеції, сухий часник. Він дуже ароматний, але так як у нас його немає, я буду натирати свіжий часничок. Перчик. І нашу цибульку будемо натирати. Цибулю та часник, знову ж таки, можна використати сухі. Знаєте, якщо ж ви все ж таки любитель, наприклад, щоб у вас ковбаска була не фарш, а рубленого м'яса, то все ж таки варто купити шматок яловичини, шматок свинини, і це все просто нарізати ножем, щоб вам потрапляли шматочки цільні м'яса. В нашому випадку це буде зі звичайного фаршу. От на які жертви тільки не будеш йти, щоб приготувати добру ковбаску. Наприклад, натирати часник і цибульку свіжу. Молоденькі. Добре, друзі, у нас є підготовлений наш фарш. Гарненько його вимішуємо. Ви можете, якщо ви бачите, що у вас була більша кількість яловичини, наприклад, це все наприклад, і він доволі такий сухий виходить, додайте просто трішки води, звичайної води. Якщо ж він не дуже жирний, а такий пісненький, а ви можете додати жиру, шпика свиного, або додайте трішки олії соняшникової. Але насправді краще жир використовувати. Він набагато ароматніший і він набагато буде давати соковитості. Ось такий у нас вийшов гарний фарш. Він доволі жирненький, він тримається разом все, і я думаю, що у нас супер вийде гарна ковбаска. Після того, як фарш підготовлений, будемо, власне, ми готувати
нашу свину оболонку для того, щоб начиняти її фаршем, власне. Ось такий девайс до мого Kenwood, він продається окремо. Ви собі, якщо маєте також якийсь міксер, я гадаю, що там зазвичай йдуть якісь насадки, які можна використовувати для м'ясорубки, для ковбаси, для пасти. Вони зазвичай продаються. Воно набагато спрощує ваше життя та роботу. Свину оболонку начинили. Фарш будемо пропускати через м'ясорубочку і, в принципі, будемо пробувати. Так, друзі, беремо частинку фаршу на невеликих оборотах і будемо начиняти нашу свину оболонку. Ось таку туди. Що у нас з цього вийде, зараз ми побачимо. Пам'ятайте, що першим буде виходити повітря. Ви його можете легенько проткнути, не сильно, і потім ще раз зав'язати, наприклад. Робимо її плотненькою, щоб вона не була якоюсь бідною. І гарненько. Трішки незручно, так, але насправді помаленько процес іде. Отже, ми зробили нашу ковбаску м'ясну. Ми будемо її викладати в наші літрові баночки. Можна і в менші викладати, але це треба її буде або різати. От бачите, у нас закінчилось на тому, що довелося обрізати, бо не вистачило фаршу. І вийшла така міні-серделька. Ось, мені здається, якраз літрова баночка буде ок для того, щоб закрутити це кільце і виставити тут. Або ж можна наступним чином зробити. Ви берете, до речі, я не зав'язував, так як в банці не буде відбуватися того, що воно буде випадати, коли при коптильні. Наприклад, ви можете зробити, поділити її собі на менші сосисочки ось такі, перетиснули, перекрутили і маєте ось такого формату вже сосиски. Тому тут уже до кольору, до вибору, як то говориться. Ну і будемо, давайте так, викладати. Почну з внутрішнього кільця, а це, що я зробив, виставлю наверх. І туди всередину. Дивіться, води не додаємо. Даємо тільки горошок та лавровий листочок. Друзі, ось такі у нас вийшли дві баночки. Цю я перекладу просто в меншу баночку, ми окремо собі приготуємо, або, можливо, просто підсмажимо. А ці будемо закладати в наш автоклав. Будемо готувати при температурі 110 градусів 40 хвилин. І обов'язково даємо ось таку туди по дві лаврушечки, два лаврових перчика та горошком. Більше ніяких спецій. У нас приправлена сама ковбаска, у нас вона ароматна, буде ще додатково з цим. І закриваємо нашими твіст-кришками. Ось такі дві баночки. Поїхали. Друзі, як завжди, вставляємо наш термощуп, відкручуємо. Посадкове місце вставили, тут все гарненько. Відкрутили, налили воду і будемо викладати наші баночки. Наша ковбаска готова, ми її дістали, вона ще тепла, ще вона не встигла все застигнути. Ось, в принципі, за рахунок того, що у нас є достатньо свинини, у нас є жирку, воно, як і зазвичай, ловиться шаром жиру і, власне, ось тим таким холодцем. Тому, хто просив рецепт холодцю, ось вам, будь ласка. Але, що ми бачимо наступне? Бачимо наступну проблему в тому, що оболонка свина або кишка, як її називають, вона потріскала. Відбувається це насправді з наступних причин. Те, що коли ми коптимо м'ясо, наприклад, в коптильні, в бужарні чи при таких температурах, там температура набагато нижча від температури, давайте складним словом, денатурація білка. Тобто білок або колаген, який потім виступає, він руйнується і плівка вона тріскає. Там температура менша і коптіння відбувається за рахунок
диму і низької температури. Але ви зараз скажете мені наступне: я запікала вдома в духовці, і в мене ковбаска нічого не тріскала. Да, може бути і таке. Ви могли використовувати інший тип кишки або цієї оболонки. Це міг бути інший тип фаршу, який має більш зв'язаних в собі елементів, наприклад, там яйця, і це все трималось докупи. В нашому випадку це було сіль, перець, часник, цибуля і два види фаршу. Ми спробували, ми зрозуміли, що, можливо, треба іншу температуру, можливо, це потрібно робити в ретор-пакетах, можливо, це меншими порціями, бо загалом вона не вся потріскала. От є тут потріскало, а зверху не потріскало. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого виходило готувати ковбасу, чи це якусь м'ясну, чи якусь іншу в ретор-пакеті, чи в банках, і вона не тріскала. І в чому секрет? А ми будемо пробувати те, що ми маємо, і в принципі, ось так. Хлопок є? Є. Ну, пахне гарненько. І зверху, тут, де вона не покрита повністю жиром, вона навіть трішки так ніби підпеклася. Я не буду всю виймати, ми так виймемо. Ось тут, бачите, частинку, що ми були закрутили? От вона ціленька. Ось, в принципі, жирок я не буду, не хочу зараз. Але сама ковбаска загалом гарно пахне, вона плотненька. Ось так виглядає вона всередині. Добра ковбаса, трішки присолена, але маємо, що маємо. Всім дякую, хто дивився. Пишіть свої коментарі, пишіть, як правильно зробити. Ми будемо це все відчитувати, будемо відписувати. І дякую, що були з нами. Ви були на каналі Утехо. Всім до зустрічі. Пока.